Зустріч біля кулі бажань, підготовка прапорів і плакатів. Збираються рідні тих, хто нині у російському полоні. Дніпрі організували автопробіг на підтримку військовополонених. Це чергова мирна акція під назвою «Не мовчи, полон вбиває». Серед присутніх і Світлана, мати офіцера Нацгвардії з Кривого Рогу, який вже третій рік у неволі. В общем, судьба тяжела, довга війна, довгі дні ожидання, довгі поїздки. Мир розкололся тоді, в 22-му році. На до і після. І так воно вже залишиться навсегда, я думаю. Ми вже назад не повернемося. Ждемо, сподіваємося, обов'язково. Другого не буде. Сподівається на зустріч із чоловіком і Інна. Вони з коханим познайомилися у Дніпрі, але одружилися та жили в Маріуполі. Жінка каже, він медик бригади «Азов». Вже більше, ніж 2 роки у ворожому полоні. Так доля вирішила, що почалась війна, і ми знаходимося вже дуже тривалий час в розлуці. Ми боремося за те, щоб поскоріше його повернули додому. Дуже чекаємо. Нам дуже важлива підтримка людей, нам цього не вистачає, тому ми зараз тут. Це вже 26-та акція на підтримку військовополонених і другий автопробіг, зазначають організатори. У першому долучилося понад 500 машин. Прямували з Дніпра через Новомосковськ і до Павлограда. Нині ж до Кам'янського, а згодом до Кривого Рогу. 10 машин вже заявлено тільки у Дніпрі. Нас ще буде чекати у Кам'янському, і нас будуть чекати байкери при в'їзді до Кривого Рогу. Люба акція, яка на підтримку військовополонених, це розповідь про те, що ми чекаємо, що ми відчуваємо, коли чекаємо, і хочемо нагадати нашому суспільству. Рідні військовополонених впевнені, їхні захисники також відчувають цю підтримку попри відстань. Ця акція об'єднує нас, тому що дуже тяжко в одиночку все це проходити. Я думаю, наші рідні відчувають, повинні відчувати. Що ми говоримо за них, що ми боліємо за них, що ми дуже чекаємо і обов'язково дочекаємося. Вікторія Горохова, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».